4-5, вышел, значит, повернуть. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. 4-5, вышел, значит, повернуть. Так, шановні гостепери, я вас точно прошу відписатись, як мені нас чути. Дякую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І, як я вам казав, дуже багато сюрпризів, подарунків, і оці, а там сюрприз наш
справжній друг, який нас підтримує з першого дня. Вітаємо по Майдану, відкажемо, будь ласка, всі, що в нас є час. Люди, що працюють на землі, люди, що працюють на культурі, всі ми – це є український народ. Я дуже щасливий, що ми саме такий народ є, тому що гордість і радість завжди мене охоплює, коли я буваю тут, коли я їжу скрізь і дивлюся на те, як ми піднімаємося, як ми маємо, як ми вчимося бути такими, які б давно би нам варто стати, але і в історичній часті, коли ми зараз, дає нам цю можливість, і саме в наших руках сьогодні українське теперішнє і майбутнє. Тому слава вам, дякую вам. І оскільки зараз вже час, кожну годину майданці і українці, і всі, хто нас бачить, співають гімн України, слава Україні. Я пропоную... Доброї ночі, ще раз прошу відписатись, як нас чути. Oh.
завчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий клітки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий клітки, святий безсмертний, помилуй нас. Небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволь нас від лука Бога. Україна, царство, сила і слава, раз, два, три. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, послання постаті Бога Бога. Царство, сила і слава. Раз, два, три. Стала духа, і ми кроми, що ми позайомили, і не знайшов
люди виконали, шукайте його, і знайшли його у храмі Господньому. Всі слухали і лівувалися його, родому та відповням його, побачивши його, лівувалися, і мати його сказала йому, і діло, що ми любили з нами, ось батько тобі, як вони будуть любові, шукає тебе, навіки не сказав, навіщо вам пошукати мене, і піде з нами, що мені потрібно побути, тому що належить моєму отцові до себе. Але вони зрозуміли, сказали цим всім, і він пішов ними, і прийшов у Назарет, і був поняти їм, і мати його зряла всі слова в серці своєму, і дуже зростав премудрості, віком любові Бога люди. Ну, як виявилося в тому, що проблеми з мікрофоном винна Батера. Це вона сиділа під головним мікрофоном у Шороділа. Ну, як виявилося в тому, що проблеми з мікрофоном винна Батера. Це вона сиділа під головним мікрофоном у Шороділа. Ну, як виявилося в тому, що проблема з мікрофоном винна Батера. Це вона сиділа під головним мікрофоном у Шороділа. Ну, як ще будемо самими життями здорові спасіння, Боже вітання, прощує пущення журавлі Божий, усі вічно стояти на Майдані, і всіх православних, і всіх християн усього, своєї нашої України, Господу, помолимо, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Любий Бог єси, і тобі славу посилаємо, почуй Сину і Святому Духові, нині по все час і на віки віки. Амінь. О, Пресвятої Владиці Діви Богородиці, помолимось, Пресвятая Богородице, спаси нас.